Українські військові провели навчання в Азовському морі, відпрацювали умовний обстріл ворожих кораблів. Під час тренувань військові інженери відточили навички змінування десантно-небезпечних ділянок берега та морські підходи до них. Водночас реактивно-артилерійський дивізіон умовно обстріляв десантні кораблі супротивника з ракетної системи «Ураган». Маневри в Азовській акваторії відбуваються на тлі російських провокацій. Як відомо, з квітня силовики країни-агресора без обґрунтування затримують українські судна, що прямують у порти Бердянська і Маріуполя.